Наступного року у Берестівецькій загальноосвітній школі виповниться 90. Подвір'я закладу – це унікальний музей під відкритим небом, що створений ініціативою директора Олександра Омельченка та цілого покоління учнів. Олександр Петрович має 37 років педагогічного стажу, 26 з них – директор, рівно стільки нашій незалежності. Саме йому належить ідея створення гуртка дизайну шкільного подвір'я. Оце все, що тут є в парку, це садилося, я садив з дітьми. Нас дуже багато відзначали, я людей, які приїжджають на територію нашої школи, перше, що говорять, дають комплімент, іменно, що у вас такий ландшафт, що не хочеться навіть заходити в школу, а хочеться тут відпочити, подивитись, аж тоді заходити в школу. Взагалі-то я вважаю, що у нас працює гурток, ми його назвали «Дизайн шкільного подвір'я». Я люблю дуже сам природу і дітям придаю. Як казав Захаренко, треба, щоб дитина кожен день працювала. Сьогодні Берестівець відомий своїм чарівним парком «Вікторія». Та за дослідженням Олександра Омельченка історія сягає у давні роки. Взяли, ось, наприклад, навіть з дітьми книгу. Це дуже хороша книга. Тетяни Кузнець, це професор педуніверситету Уманського, «Православне духовенство Уманщини». Вона тут дуже цікавий матеріал, дуже багато, про кожний храм, про кожне село. От, але ми тільки звернули увагу на одне речення із того, що описує вона про наш храм. І що почалися наші ці версії. Дивіться, обіця священника, священника, це наш священник, який проживав тут, був представлений до нашого храму. Так от обіця цього священника з великим будинком знаходилося у великому 50-тинному парку, який раніше належав Потоцьким. От нас і зацікавило це питання Потоцьким. Священник Мовчанівський мав чималу сім'ю з дружиною Антоніною Яківною. Вони мали 8 дітей – Варвара, Зінаїда, Петро, Марія, Феодосій, Микола, Оксана і Порфирій. 5 з яких навчалися в духовних навчальних закладах за батьківські кошти і так далі. Але нас знову заінтересував Феодосій. Феодосій теж пишеться про нього в інтернеті, що він не пішов, хоч і він закінчив духовну семінарію київську, одеську, але він не прийняв цього, не пішов. Він пішов у науку. Зустрівся він з людьми відомими, які працювали в той час і в Уманському краєзнавчому музеї, Стефановище, там вони зараз відомі, учені. От, він з ними зустрівся і почав займатися археологією. Серед археологів він надзвичайно відома людина. У Києві його знає. А от берестівці ми не дуже щось знаємо. Через що ми хочемо вивчити це питання. Ім'я Теодосія Миколаївича Мовчанівського, представника української культури та науки 20-30-х років 20-го століття, добре відоме архівістам, археологам, музейним працівникам. На жаль, у 37-го його звинуватили у організації антирадянської націоналістичної організації та трійкою приговорили до розстрілу. На жаль, він попав під репресії і в 1938 році був розстріляний, похований там же, де багато цих репресованих. Село Биківня, підки. Ми плануємо з дітьми, хочемо поїхати туди, подивитися, де та могилка, зустрітися. Є ще, кажуть, дружина, діти є. Нещодавно було реконструйовано частину підмурку старовинного будинку родини Мовчанівських. Планується створити на цьому місці шматочок дизайнерського винаходу дорослих та дітей. Ми робимо ставочок, виходить, тут буде мостик такий, буде водопад, і цей водопад буде крутити колесо, і за счет колеса буде крутитись млин. Будуть, що буде от Альпійські гори. Допомагаємо школі, щоб тут було все красиво, гарно, щоб діти... щоб наші діти потім бачили, як це буде. Події сивої давнини пам'ятають і старі осики. По-науковому – тополі білі-сріблясті. Їх 5. Є думка, що вік цих дерев – 200-250 років. Ми так, вивчивши оці всі питання трохи, догадуємося, і версії такі, що їм, так як софіївці, вони садилися в той час, коли закладалася Софіївка. Тому що Потоцький завозив, ми знаємо, дерева з Європи. І іменно тополю. Чому тополю? Тому що вона швидко росте, дрова треба було, матеріал, стройматеріал селянам треба було. І він давав, навіть роздавав селянам, щоб вони садили в селах оці дерева. Тому ми вважаємо, що їм десь 200-250 років цим деревам. Їх 5 штук зараз, їх було більше,
Як не було води, парк був, оце ж кругом воду пустили, затопили, вони посохли, і це залишилося тільки вікові пам'ятка, жива пам'ять. Спільно з науковцями гуртківці працюють над питанням збереження унікальних дерев. Ми спілкуємося із садівництва університету, керівництво, ви бачите, що вони, оце тут насипано 3 метри висоти, це ще вкрадена товщина. Це ще нижче. 3 метри з ґрунту насипано. Для чого? Щоб укріпити коріння. Тому що тут ґрунт, вода близько, а маса яка? Воно ж може цей. Друге, вже дупляться вони, он ті далі дерева. Значить, от я, наприклад, ідею дав чи попросив. Будь ласка, давайте їх полючимо. Як? Дупло закидали розтвором, розчином, і воно вже не так портиться. Так і доглядаємо. Да. І ми можемо, і хочемо тут поставити такий інформатор, занести ці дерева вже можна, мені здається, до історичних таких пам'яток. Це тільки треба отак разом із педуніверситетом, з університетом садівництва, школа. Ось так разом – школа, діти, батьки – виконано вже багато проєктів. У 2013-му спільними зусиллями реконструйовано старовинну криницю. Стиглі смачні яблука приносить сад, який з'явився завдяки проєкту «Плекаємо сад». На територію 1,5 гектара висаджено 250 саженців. Якось приїжджає вчитель біології і пропонує, Олександр Петрович, там інститут бажає з нами співпрацювати. Тобто вони нам дають саженці однорічні, от. Ми тут проводимо семінари різні, методичну роботу. Будемо садити? Будемо. І так 250 штук саженців з дітьми, однорічок ми посадили. Доглядали, доглядаємо. Водичка є, батьки допомагали багато, бо ж треба їх кропити, за ним треба доглядати. Спочатку, вроді би, легко, думаєш, ой, це ж хорошо, а як почався бур'ян, як почався, думаю, господи, на що мені цей садок? Але коли отакі яблуки, така краса, тоді це все відпадає і хочеться щось робити. Є ідея ще одної дизайнерської пам'ятки – дерева кохання. Сплелися разом клен та верба, і не розлучиш їх ніколи, як двох закоханих. І все це роблять разом дорослі та діти. Олександр Петрович пам'ятає, як 37 років назад, коли він ще молодий вчитель, художник, учасник самодіяльності, познайомився із випускниками школи, що потім стали його надійною підтримкою. Хлопці, такі як Василь Іванович Каленко, вони ходили, закінчили тільки 9 класів. І вони потягнулися до мене всі. Це 62 рік, їх багато, ми співали в самодіяльності. І з тих пір я ось з ним, із Василем Івановичем Чекаленком, познайомився. Люди, які невтомні люди, які вони тягнуться до таких же самих. Бо якщо ти приходиш тільки дайте, але коли людина бачить, що і тут щось робиться, і він хоче, значить що, є якась віддача. Тому все, що це зроблено, що нам треба, що де, це завдяки ось спонсору цьому. Це патріот, я вважаю, який переживає за всіх, за село, за людей. Випущена одна книжка «Історія села Берестівець», да, груба така, друга, третя, дві збірки Савчука, нашого поета, і все, один спонсор. Чекаленко. Ну не кожен зможе пожертвувати, віддати і це не кожен зможе. Це треба, мабуть, воно з молоком матері або щось передається. Скільки ж тут землі? 1800 десь гектарів, да? І можна щось робити. А якщо по 300 гектарів, що можна робити? В общем, держава наша була б проти супердержава. У стадії реалізації нова ідея берестівчан – створення сільського музею. Останні 2 роки мені запам'ятаються на все життя, тому що такі, ну який берестівець був, ну а зараз він вже відомий, мабуть, на всю Україну, так же ж. Оце мені цих 2 роки запам'ятає, оці перетворення, скільки зроблено, це просто не вкладається в голову. Не може село, школа існувати без ідеї. Є ідея, цікаво жити. Нема цієї ідеї, нудьга, скучно, воно все таке в життя. Так от знову ідея, знову ж таки виникла ідея, а давайте ми там створимо музей. Хата, там ніхто не проживає, зробити музей, зробити там далі, продовжити парк. Останні роки для берестівця стали етапом зростання та суттєвих змін. Тут залишається працювати, жити, навчатися. Село отримало новий поштовх до розвитку. Берестівець сьогодні для мене – це чудове село, в якому я народилася. Мені тут подобається гуляти, тут природа, дуже красивий парк, ставок. В Берестівці все пристосовано для людей, щоб їм було краще жити, для дітей є різні розваги. Ну, щоб можна було відпочивати і навчатися. Мені теж подобається це село тим, що тут зробили пляж, є куди ходити,
зробили парк відпочивальний, майданчик дитячий. Мені теж подобається жити в Берестівці. Тут Василь Іванович дуже багато зробив. Скоро ось може бути музей. Все дуже гарно. В цьому селі дуже багато чого цікавого. І його ніколи не забудеш. Тут моя рідня, друзі, однокласники. Берестівець – це саме найперше там, де я народився. Ну, я тут живу, мені тут дуже подобається. Тут Чекаленко все робить для нас. Ось цей парк недавно був зроблений, то все дуже красиво. Ще тут цю мельницю зробив місто, то дуже буде красиво. Для мене Берестівець – це Європа. В умовах реформи децентралізації громада сама почала вирішувати, як буде розвиватись населений пункт, а втілювати у життя задумане стало можливим при підтримці людей праці, колективу сільськогосподарського підприємства товариства «Берестівець», особисто його директора Василя Чекаленка. Це і є незалежність, можливість вільного вибору. Незалежність – це патріотизм своєї держави, країни. Це коли ти знаєш гімн, знаєш всіх поетів. Незалежність для мене – це коли люди всі незалежні, вони не залежать від когось. Вони самі хотіли там піти кудись, пішли, хочуть працювати на роботі, працюють. Те, що їм подобається, те вони роблять. Вони ні від кого не залежать і нікому не підчиняються. Незалежність – це коли в людини є право вибору. Незалежність – це воля. Людина як сама по собі, вона ні від кого не залежна. Сама по собі вона знає, що вона робить, її ніхто не заставляє щось робити. Нікому не підкорюється. Для мене незалежність – це незалежність, любов країни, і люди, які дуже люблять свою країну разом, вона сила. Не залежати від кого, самому прокладати собі майбутнє. Незалежність – це, наприклад, вільна країна, ні від кого не залежить. Незалежність, я думаю, що це свобода дій. Те, що свобода дій, свобода думок своїх здійснюється, це в моєму понятті це незалежність. Працювати во ім'я держави, сплачувати податки, сплачувати орендні плати, зарплати. От тоді буде, якщо будуть податки і буде розподілено правильно коштів, то я думаю, буде незалежність. Ось таке воно – старовинне, сповнене загадок, молоде та стрімке у бажанні розвиватись село Берестівець, у яке просто не можна не бути закоханим. Я люблю Берестівець! Я дійсно люблю свій Берестівець, своє село, де я родився, де мої батьки родилися, де вони працювали і де я працюю. І ми будемо робити все, щоб воно саме краще було в Україні. Я люблю Берестівець!